Вітаю в ефірі телепрограма «Шах і мат». З вами Тетяна Кондрашевська. Сьогодні ми поговоримо про роботу Дніпровського академічного театру драми та комедії. В нашій студії директор театру Сергій Мазаний. Сергій Мазаний, директор Дніпровського академічного театру драми та комедії, має дві вищі освіти. Три роки організовував закордонні гастролі оперного театру, співавтор фестивалю «Феєрія Дніпра». Улюблена страва – торт «Наполеон». Хобі – спів. Сергій, вітаю вас в нашій студії. Доброго дня. Тож, ви вже на посаді директора театру Дніпровського академічного театру драми та комедії саме, так. Вже з кінця 2018 року. Так. Майже два роки. І я, до речі, дивилась ваше інтерв'ю 2018 року, і ви розповідали про реалізацію своїх творчих проєктів. Це «Стейчап», потім «Просто неба» і ще проєкт «Плюс один». Я думаю, так, ми сьогодні вже по трьом пройдемося, що вдалося реалізувати. І чи вдалося ось цей перший проєкт показати сучасне мистецтво Дніпру? Стосовно проєктів «Стейджап» і «Плюс один», то «Стейджап» він мав на меті відкриття нових локацій. Тобто виведення фактично у драмікомі, ми зараз так пропонуємо називати наш театр драми та комедії, драміком. У драмікомі були колись давно, я про це чув і всі знають про це, що гралися вистави, були спроби грати вистави за межами сцени. Але я так для себе вирішив, що це не повинні бути спроби, це повинно бути за правило, і люди повинні знати і йти, і бачити вистави, які йдуть поза межею сцени. І на сьогоднішній день ми вже маємо фактично невеличкий репертуар, невеличкий, але репертуар стейдж-ап проєкту, про який ми говоримо. Ми граємо у фоє театру. У нас там грається зараз дві вистави вже, це номер 5 і каблуки. Цікава атмосфера, у нас фоє специфічне, хто був, той знає, хто не був, приходьте, будь ласка. І хочу сказати, що коли ми почали цю локацію розробляти і думати про те, як на ній грати, які п'єси ставити і таке інше, то звернуло увагу, що непроста історія, тому що вона зі своєю енергетикою, вона така, ну, колюча десь, а десь і така, і м'яка, от вона така специфічна. І от дві вистави, які точно попали в цю атмосферу, абсолютно точно, ми навіть хотіли їх там кудись перенести, або в наступному, ні, не те, зовсім не те. І от глядачам, я думаю, теж цікаво дуже, вже прийти так до театру, але не в звичайному головному залі дивитись виставу, а саме в фоє. Да. По-перше, акустика фоє, вона дуже цікава. По-друге, з вами актори ось на відстані витягнуті руки фактично, да? А в виставі це номер 5. Це так відкрито. Да, абсолютно, да. Ми в каблуки, ми такі ланцюги натягнемо металеві, і люди так навіть от такий, вас розділяє тільки ланцюг, знаєте. А в виставі номер 5, там фактично це дія відбувається у морзі, тому там є теж спецефекти, про які я зараз не буду говорити, прийдіть побачити. Да. І це відчуття того, що ви тут, в цій атмосфері, в одній кімнаті з акторами, з дією, яка відбувається, з обставинами, які там є, то це досить такий навіть дещо імерсивний театр. Тобто так, ви є учасником вистави. Далі це фоє, далі ми зараз можемо вже говорити про фактично 90% готовність малої сцени, як такої, яка мала би бути, тому що ми відкривали її у квітні місяці вже 19-го року. Да. І це така, вона була не устаткована, вона була не укомплектована ні технічно, ні по зручності для глядача. І я вдячний тим першим глядачам, які
так терпіли, так їм було незручно, я це розумію, я навіть вийшов тоді, вибачився, тому що ні пандусної системи тоді не було, і четверті ряди бідні, вони, я не знаю, що вони там бачили, але от щиро дякую за те, що підтримали, тому що завдяки глядачам, першим глядачам, ми мали змогу далі її розвивати, вкладати в це кошти і таке інше. Протестували, тому... так би мовити. Так. Але ж у вересні у вас вже відбувся спектакль ось тут, на малій сцені, так? У нас вже мала сцена, вже має свій більший репертуар. У нас там «Діагноз кохання», «Одного разу на Брайтоні», у нас там прем'єри, це наступне, от прем'єри, які в нас цього року були, 94-й сезон відкрили, це вистава, яка зараз уже 8-й раз поспіль аншлагова, всі чоловіки зраджують, цікава тема і вистава. Далі у нас прем'єра теж цього року відбулася вистави «Фарш», це середньовічний театр, зовсім інша атмосфера, динаміка, рух, це треба бачити, це треба, це такий середньовічний театр французький. І от ми вже на цій сцені маємо 5 вистав на малій сцені, яка на сьогоднішній день може вже з комфортом приймати глядача, тому що ми зробили пандусну систему, вже ніхто нікому не заважає, може зручно розташуватися. Завдяки підтримці обласній владі ми також мали змогу, закупили обладнання технічне, світло, звук, устаткування необхідне. Звичайно, що є ще там що робити, але в цілому, так скажуть, на 80-90% вона вже готова, і глядач сьогодні вже там себе почуває зручно, комфортно, так як має бути на малій сцені. Плани ще є по проєкту Stage Up. У нас ще є кафе «Автограф», яке ми так і назвали «Автограф», там ще поки немає таких атрибутики, яка б визначала, що це автограф, але плани такі є. Там інша зона. Там у нас стоїть рояль, і ми там плануємо такі літературно-музичні якісь вечори проводити. Ну, але це ще от карантин, на жаль, вніс свої корективи в плани, і ми трошки цей проект, але, можливо, в лютому вже і спробуємо. Якийсь проект. «Просто небо», от ви сказали, ви знаєте, Сергію, хто так, б тоді знав? Хто тоді знав, що це буде що так це буде актуально? Дуже, да, дуже да. Вкрай актуально. На жаль, ми розуміємо, що всього встигнути неможливо, є, звісно, і витрачаючи сили тоді свої на початку роботи на розвиток саме цих локацій, про які я сказав, да, проект «Просто небо» був відкладений. Є ідеї, є, але знову ж таки, всюди потрібні кошти. І поки що є ідея, у нас там біля театру є певна локація, яку можна було б, звісно, заздалегідь приготувати, вкласти кошти, щоб це було зручно, щоб це було так, як потрібно, люди себе відчували комфортно. Знову ж таки, технічно треба оснащити, щоб літній весь період, фактично не тільки літній, може і весна бути, може буде і осінь пізня. Да, у нас зараз, бачите, зміна сезонів вже не така суттєва, щоб ми, є ідеї вже навіть, як це назвати, що там буде. Питання тільки в фінансових моментах і все. Тобто, в принципі, ми... літній театр «Просто небо», так? Так, так, так. Це чудова ідея на території, особливо зараз, на території, коли парку, карантини, так, да. Це було б взагалі дуже-дуже-дуже да. Добре. Тож, Сергію, я знаю, що ви маєте багатий досвід організації гастролей театру за кордоном. Тобто знайомі дуже добре з театрами так. Відня, мабуть, інших міст, держав Європи, наприклад. Так, був досвід такий, так. Мабуть, от саме на посаді, ось на цій посаді директора, ви маєте можливість втілити якісь ідеї, які вас захопили там, десь за кордоном. Можливо, про щось таке, про що мрієте поділитись, окрім ось того, що ми з вами задоволенням. Розповідали. Задоволенням. Я, можна трошки про мрію, да, сказати? Моя мрія, я хочу, щоб колектив театру «Драмікон» виїхав за кордон, відвідав театральні фестивалі. Найбільш знаковість на сьогоднішній день – це 2 фестивалі у світі. Це фестиваль в Авіньйоні у Франції і фестиваль у Единбурзі. Це 2 таких. Авіньйонський фестиваль, він триває липень-серпень, а Единбурзький – там, мені здається, серпень-вересень. Тобто вони там дуже близько, але це таких дуже 2 знакових фестивалі. Це фактично біржа.
на яку з'їжджаються продюсери, актори, режисери, багато-багато творчо. І на цей період там Авіньйон, це все на невеличкій території все це відбувається, там фактично фортеця, де це все Авіньйон приймає дуже велику кількість гостей, і це все нон-стопом. Це весь рух театральний, тобто куди б ви не зазирнули, де б який куточок би ви, а там вистава, а там щось відбувається, або малюють, або танцюють, або співають, або вистава якась іде, моно чи дует. Ну це щось фантастичне. І є, до речі, ми вже почали в цьому напрямку працювати. По-перше, ведемо перемовини вже з партнерами. Ми там познайомили, до речі, я мав можливість у 2019 році відвідати Авіньйон, нашу театральну лабораторію «Жарт», яку ми у лютому заснували в театрі драми та комедії. Це така, знаєте, вільний простір для будь-якої творчої особистості. Це волонтерський рух, театральна лабораторія «Жарт», тобто двері відчинені. Нам цікаво було подивитися, як міксуються творчості, різні творчі люди, як вони мають танцівники, драматичні актори, там режисери, навіть фокусники у нас є. Тобто тут якийсь такий мікс абсолютно різних людей, але вони, коли разом збираються, це народжується щось зовсім інше. Так і лабораторія. Ми не знаємо, що це народжується. Ми не розуміємо, але народжується щось інше. З якого року вже працює ця лабораторія? Ми в 19-му році, з лютого місяця почали. І уже в липні місяці, завдяки програмі «Культурна столиця», ми поїхали до Авіньйону і мали можливість там 6 днів це все вдихнути, зазирнути. І приїхали такі, знаєте, вражені, заряджені цією енергією. І я дуже хочу, вертаючись до мрії, щоб наш колектив поїхав. І стосовно перемовин ми вже почали говорити. Ми там познайомилися з президентом фестивалю, говорили з багатьма організаторами, співорганізаторами. Я хочу зазначити, що поки що колективів українських там не було, тому от ми вважаємо, хочемо бути першими. Це ще сказав, і всі українські колективи почали тик-тик-тик-тик, так, клас, да. І що стосується творчого напрямку, то перша вистава, яка сьогодні може говорити міжнародною мовою, тобто мовою зрозумілою для абсолютно любого глядача в будь-якій країні, на будь-якому континенті, це вистава «Бомжовий блюз». Це наш перший експеримент, це пластична вистава, і наші актори говорять мовою тіла. Вистава йде без жодного слова. До речі, ви принесли таку фішку невеличку. Є така фішка, і да, показати, так. Якщо так видно буде. Режисер, постановник, автор проєкту, автор-постановник, заслужений артист України Олег Ніколаєв. Тому це такий був перший досвід такої пластичної вистави. І прем'єра відбулася дуже гучно, дуже людям сподобалося. На жаль, карантин вихідного дня нам не дав зіграти її у суботу. Ми її зараз перенесли на 4 грудня. Тому, хто бажає, будь ласка, чекаємо. 4 грудня можна встигнути. Про що ця вистава? Я знаю так коротенько, що це про режисера, який жив на вокзалі, аби відчути це його... життя людей. Так, у нас да, ми спілкувалися. Про що вистава? Ну, я скажу своє бачення, тому що у режисера завжди якесь є своє бачення. Наскільки ми спілкувалися з режисером, то він казав, що це його, він цю виставу взяв з життя. Тобто він спілкувався з людьми, які в якийсь момент в таких обставинах, так життя склалося, так. Да, що сталися такі обставини. І вистава, як на мій погляд, про те, що навіть для нас слово «бомж» – це щось таке за межею, да? Це щось таке негативне, це щось таке, ну, у кожного своє явлення. А саме в цій виставі ми говоримо про те, що головне те, що всередині у людини, і ті люди, яких ми вважаємо там якимись там відбросками, як то можна сказати, да? Насамперед вони є люди, і, можливо, навіть і більше людьми, ніж ті, хто їх осуджує або до них так відноситься. От для мене це про це вистава. Ця взагалі вистава, вона
не така, як усі інші, так? Пластична драма, і вона без слів. Скільки вона часу? Триває вистава? Година 15 хвилин. Година 15 хвилин. Однакно. Як взагалі от враження? У мене дуже гарні враження, у акторів дуже гарні враження, тому що це такий перший досвід роботи з режисером, який не драматичний режисер, а режисер пластичний, балетний, можливо сказати, да? Режисер, який вам, акторам, ставить зовсім інші завдання, інші задачі. І мені здається, що цей досвід, якщо говорити про акторів, про наших акторів, то він їм дуже допоміг подальшому і допоможе ще такої співпраці. Що стосується глядача, то браво. І, скажімо, навіть режисер Олег Ніколай вийшов, станцював фінальний номер з акторами, не витримавши цього такого, знаєте, піднесення. Да. Сцена викликала його до себе, він вийшов, станцював з усіма акторами фінальний номер. Ну, це було вражаюче, це було досить емоційно. І хтось плакав, хтось сміявся, когось навіть потім, вже спілкуючись з людьми різними, було дуже цікаво дізнатися, що деякі навіть говорили про ті, що такі ж історії у них є на прикладі. Це було дуже, знаєте, коли так люди говорять, але я таку знаю історію, точно так же. Сергію, звісно, зараз, особливо під час карантину вихідного дня, робота театру змінюється. І розкажіть зараз, як вплинув взагалі цей карантин на вас, на процес роботи, на вистави? І що робиться з тими виставами, які вже заплановані були? Да, звісно, ми намагаємося пристосуватися до цих складних умов для нас. Карантин, звичайно, дуже вдарив по театрам, не тільки нашому, взагалі по всій Україні, ми це знаємо, по творчим колективам дуже вдарив. По-перше, що ми хочемо сказати, що ми живі-здорові, чого і всім бажаємо. Це по-перше. По-друге, ми хочемо все ж таки говорити про позитив, про гарні емоції. І незважаючи на якісь сюрпризи, які нам карантин знову і знову дає. Ми все ж таки, ну, наприклад, раніше традиційно, в принципі, понеділок – це є вихідний день у театрі. І для працівників, і для глядачів. Театр понеділок не працює. Це, як таке, знаєте, стале поняття. Хоча самі насичені дні – це субота і неділя, так? Так, от я хочу сказати до того. От нам зараз не можна працювати до 30 листопада у суботу і неділю. Ми перенесли вистави і вирішили, що там дві вистави ми перенесемо на понеділок. І так, театральний понеділок. Тобто, ну, намагаємося якось думати позитивно, і от давайте, в нас ще понеділок завжди був вихідний, а тепер давайте зробимо і ведемо таке в колективі поняття «театральний понеділок». З розумінням, з гарною атмосферою, з емоцією позитивною. Ну, що робити? Коли є такі обставини, ми маємо, звичайно, реагувати, і зараз ті вистави, які у нас планувалися на суботу-неділю, ми перенесли, вже відіграли дві вистави, да? Зараз 23-го була, в понеділок, до речі, театральний ось був недавно. Да? Вистава «Бомжовий блюз», яка мала бути 21 листопада, ми перенесли на 4 грудня. Ну і от у нас зараз буде бенефіс Людмили Вороніної, який мав би відбутися 29-го у неділю, ми перенесли теж на понеділок, на 30-те число. І фактично листопад закінчується, а далі будемо дивитися, які будуть правила, що будуть рекомендації, які не можу вам нічого сказати, бо поки як що... загалом, як дніпряни зараз ходять до театру? Я хочу сказати, по-перше, подякувати всім глядачам, які, ви знаєте, в цей момент головне для театру було відчути розуміння глядача, тому що коли ми не знаємо, да, куди рухатися. Це саме складне, що немає плану дій. Нам було б важче, можливо, там в якийсь момент, але легше психологічно і в плануванні, якби нам сказали, там от є такі терміни, в ці терміни ви не працюєте, да, якийсь план такий хоч на місяць, хоч на два. Да, і тоді було б легше і нам, і глядачам. А коли за два дні ми намагаємося сповістити глядача, що вистава перенесена там, або
відбудеться. От це трошки складніше, але я хочу сказати, дякуємо всім глядачам. Жодного квитка, буквально там 1-2 квитки, можливо, за весь оцей період, а ми вже працюємо серпня місяця, ми вже в серпні почали працювати, відпрацьовувати ті вистави з березня, які ми не змогли зіграти, то фактично це одиниці глядачів, які там або поверніть кошти за білети, або ніхто, нічого, ніяких питань, ніяких складнощів, ніяких скандалів. Все дуже мирно, і ми за це дійсно вдячні глядачам, за це розуміння. Це для нас дуже важливо, це підтримка, перш за все, це розуміння. Ми відчуваємо, що глядач також співчуває цьому процесу, він також розуміє це все. І тому це велика подяка глядачам, що вони це розуміють. Звичайно, карантин вніс свої корективи. Хтось боїться, хтось відкладає похід у театр. Але головне, щоб двері театру не зачинялися, для мене, як да, ми дотримуючись всіх необхідних санітарно-епідеміологічних заходів, у нас це все є, і навіть якщо це там 20, 30, 40 чоловік, ми граємо, тому що акторам важливо виходити на сцену, процесу всьому важливо, щоб він був. Бо перший локдаун, який був весною, да, дуже було болюче. Складно було виходити, тому що коли в тебе перерва, коли ти не в строю, коли ти не в динаміці, коли ти не в роботі, оцей процес запуску, він завжди складніший, ніж там, знаєте, потихеньку рухатися. Тобто навіть якщо для актора є сцена для репетицій, але немає людей, то звичайно, тому що вистава – це обмін енергією. Це актор працює для того, щоб в момент вистави відчути оплески, відчути цей обмін, відчути енергетику глядача. Ну, звичайно, без глядача немає театру. Так, це вірно. Це так, це інакше. Сергію, а чому саме зараз вирішили казати театр драмікум, називати драмікумом, а не Дніпровський? Скажу. Дивіться, справа в тому, що в 2016 році відбулося юридичне перейменування театру. До цього він був відомий всім дніпрянам як Дніпропетровський академічний театр драми і комедії імені Горького. Руський, там, ні, без Руського, ну от імені Горького. Горького убрали. Значить, залишилося Дніпровський академічний театр драми та комедії. Але Горький все одно це як такий зонтовий бренд, да, всі люди Горький, в Горький, в театр Горького і так далі, і так далі. Він дуже довго просто так називався. Так, звичайно. І ми довго думали про те, що ми зовсім робимо зараз ребрендинг театру, цей процес ще триває, у нас логотип інший. У нас сайт новий, який уже на сьогоднішній день працює. Більш сучасний, звичайно. Більш сучасний сайт, на якому ви можете придбати вже онлайн-квитки. З січня місяця у нас буде вже онлайн-продаж повністю. Абсолютно, в електронній системі продажу квитків. Тобто ми ще рухаємося, ще процес триває. І повертаючись до назви, все ж таки, ну, довга назва, вона людям незручна в спілкуванні, в побутовому спілкуванні. Тому ми довго думаючи, і, до речі, навіть драміком назва, вона була вже з моменту, коли театр перейменували, і актори між собою вже так, була така драміком. І ми вирішили, що дуже гарна назва, коротка, зрозуміла. І зараз, переглядаючи статистику на сайті, як пошукові, як нас шукають, да, дуже цікаво зараз і нам приємно, що вже на, там, з 50, да, фактично, там, пунктів пошуку, першим театр Горького ще є, але вже на 25-му місці драміком. Драміком Дніпра чи просто драміком? Просто драміком. Mm-hmm. Тобто от з моменту, там, фактично, ми в серпні почали цей процес. І вже за 3 місяці, да, люди вже з нуль на 25-й місяці піднялось по пошуку драміком. Це значить, все окей, так, підходить іде, нормально. Поступово. Глядачі, я думаю, да, може не дуже швидко, так як хотілося б, але глядачі, зайшла назва, скажімо так.
Сергію, я думаю, що ви можете саме зараз проанонсувати, які самі будуть спектаклі, що саме буде відбуватись, коли да. можна прийти до театру. У вас є невеличкі анонси. З задоволенням, да. Хочу всіх запросити, по-перше, я так буду по хронології подій. 30 листопада у нашому театрі буде бенефіс заслуженої артистки України Людмили Вороніної. Всі поціновувачі таланту, актриси, всі поціновувачі театру, будь ласка, приходьте, тому що це така буде цікава. Перша з двох частин складатися цей вечір театральний. Перша буде імуновистава, а друга буде вітальне слово всіх гостей запрошених. 4 грудня я всіх запрошую на виставу «Бомжовий блюз». Ми зараз в анонсі, в афіші написали 4 і 5. Ми маємо надію, що вихідні нам дозволять. 5 – це субота. Угу. Тому ми відкрили продаж на 5. Звичайно, слідкуйте за інформацією, тому що теж ми теж також слідкуємо за тим, відмінять карантин вихідного чи не відмінять. Але п'ятниця, 4 – нормально. Ходимо, будь ласка, всіх запрошую. 8 грудня ми готуємо прем'єру до присвячену Дню Збройних Сил України, яка вся країна святкує 6 грудня. Ми теж 6-го не поставили прем'єру, знаєте, так, з погляду на те, що а можливо, все ж таки вихідні не буде можливості, то ми на 8 вже, щоб так для глядача було чітко зрозуміло і люди могли планувати свій час, то 8 грудня ми граємо прем'єру сезону «Саша винесе сміття». Це сучасна драматургія за одноіменною п'єсою українського драматурга Наталії Ворожбіт. Ми, до речі, їдучи на студію, я з нею якраз говорив телефоном, запрошував її, вона має намір приїхати. І теж цікава вистава. До речі, до проєкту «Плюс один» це теж туди в копілочку. Режисером вистави є наш молодий режисер Артур Опрятний. Mm-hmm. І так склалося, що проєкти «Stage Up», які локаційно, так сказати, да, в театрі відбуваються, вони також співпали з проєктом «Плюс один», тому що молоді режисери, саме молоді режисери запропонували і визначили репертуар. Тобто вони зразу, знаєте, молодь зразу сказала: о, класо, туди буде таке, щось би таке і таке, таке. Раніше в театрі допускали таких молодих режисерів? Ні, є досвід, звичайно, є досвід молодих режисерів, але дивіться, велика сцена, вона теж в неї є свої такі моменти, пов'язані перш за все з рішенням режисерським, з фінансовими затратами, з людськими ресурсами. А коли є така експериментальна невеличка сцена, да, то тут вже зовсім інше. Тут вже можна менше, не треба будувати якихось важких, да, споруд і таке інше. Тобто там вже зовсім інші прийоми, зовсім інші рішення. І такий мінімалізм в сцені, в розмірах, в просторі, він дозволив саме молодим режисерам себе проявляти. І це теж дуже гарно. Да. І от «Саша винесе сміття», як прем'єра 8 грудня, теж наш молодий режисер Артур Опрятний ставить цю виставу, я всім раджу. Це не комедія, це драма, цікава історія, сучасна драматургія. П'єса була написана в 2013 році, тому це сучасний слог, сучасна історія, події, які до війни, і потім вони, і події, які на війні. Тобто там 2 роки подій. Далі ми, незважаючи ні на що, плануємо і працюємо зараз над новорічним казковим шоу. Вистава «Красуня та чудовисько». Дуже цікаво. Дуже будемо цікава чекати. Історія. У да, нас, да, на жаль, вже закінчується час, тому дякую за те, що прийшли, я розповіли про те, що театр стає більш сучасним і цікавим. Бажаю вам успіху. Дякую. Дякую. А я нагадаю, що всі випуски програми «Шах і мат» ви можете подивитись на сайті телеканалу «Відкрите» Open TV Media, YouTube-каналі, а також на офіційній сторінці телеканалу «Відкрите» у Facebook. На все добре.